Не працює газовий котел Данко. Це на 7 кВт. Це така старенька модель, але він ніколи не підводив, тому і не було потреби його викидати. Зараз при запалюванні п'єзоелементом горілка працює десь приблизно 1 хвилину і полум'я гасне. Запалив я у котлі фітіль і тепер буду включати горілочку. Запалилася повністю горілка і наблюдаю. Все, рівно прийшла хвилина і горілка затушилася. Після відкривання кришки сам процес витирання пилу та прибирання не показував. У нас є тут автоматика. Звідси приходить у нас подача газу і вниз іде вже труба, дві маленькі і одна велика, це подача вже на камеру згорання. Буду відкручувати всі ці трубочки, потім буду відкручувати зараз оцю трубу до камери згорання, буду все продувати і буду знімати саму горілку. Повністю, щоб все повідкручувати, потрібно буде ключик на 10. П'єзоелемент витягнув. Так, перша трубочка така тонесенька є. Так, тоненькі трубочки я відкрутив, тепер треба велику. Тут потрібно ключ. Ключ на 17. Але перед цим я ще забув сказати, потрібно виключити кран подачі газу, обов'язково. Ось так всі трубочки повністю відкручені і вже буду відкручувати саму камеру згорання. Відкрутив я такі 4 болтика, гаєчки, то є, 2 вверху і 2 внизу. І тепер вже відтягую горілку. Сама камера згорання, що там є. Треба ще там повністю вичистити. І розсипалася повністю прокладка. На камеру згорання. Тепер буду це все прочищати, продувати. Обійшов я всі магазини, але потрібної прокладочки я так і не знайшов. Нігде таких прокладочок немає. Але в себе знайшов ось таку азбестову бумагу, зняв розміри і вирізав отаку прокладочку. Отакої товщини, така буде надійна прокладочка. Саму горілку також я продув, прочистив, все чистеньке, все тут добре. Прошкрябав залишки старої прокладки. І знімаю тоненькі ці трубочки, щоб подивитися, чи вони не забиті. Зняв я тоненькі ці трубочки. Одна трубочка йде ось така на фітіль, щоб щось якусь я причину знайшов, так я нічого не бачив. І це датчик термопари. Трубочка термопари. Був лише в мене випав такий же кльор. Можливо, тут щось було, але я не побачу, як він в мене випав. Можливо, щось він був забитий. Він ставиться от сюди. Якраз оцей середній отвір, це йде на фітіль. Я коли розбирав, такий він в мене випав. Можливо, десь причина була тут.
але вже коли буду збирати, тоді буду зараз вже виїздити. Ще залишилося перевірити таку товсту трубочку, яка вже йде на камеру згорання. Зняв я товсту таку трубочку, явних причин також не видно. Все чистенько, все нормально. Примірив я вирізану нову прокладочку азбестову. Все добре сідає. Вже буду встановлювати горілку на місце. Не забути обов'язково жикльорчик такий. Установив вже повністю всі трубочки на своє місце і буду пробувати запускати котел. Все дуже добре, потрібно затягнути, перевірити і після того вже можна включати подачу газу. Ставлю режим запалювання. Нажимаємо кнопку, трошки почекати, щоб пройшов газ, відпустив і ще раз нажати. І пробуємо запалювати. Все, секунд 10 пройшло, тепер пробую, включаю на двоєчку. Все, горілочка загорілася. Спочатку було на фітілі, треба було, щоб воно прогрілося, термопара, секунд 10-15. І наблюдаємо, що далі буде. Хвилинка пройшла, котел так і не вимикається, все добре. Яка була причина, що котел відключався, так я не вияснив. Можливо, коли я знімав, розібрав згоральну камеру і витягував горілку, там був жикльорчик. І можливо, на тому жикльорчику, який запалює фітіль, обично, там може бути нагар, і він в мене просто був випав. Можливо, що там був нагар, і я просто цього не замітив. Але повністю все розібрав, продув, і результат, саме головне, що в мене є результат. От котел не вирубається. Зараз ще попрацюю хвилин 10-15, і включуся ще раз. Котел вже пропрацював 30 хвилин, отако він стоїть на двоєчці, і температура піднялася до 40 градусів. Тепер він не виключається, саме головне, що добився того результату, що хотів. Всім, кому цікаво було таке відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Всім дякую за перегляд.